громадському радіо. Триває турборанок на громадському радіо. При мікрофонах Богдан Хворостяний та Настя Горпінченко. 9:07 на годинниках в Україні. Закликаю наших слухачів долучатися до наших розмов. Ви можете телефонувати нам в студію і ставити свої питання нашим гостям за номером телефону 0800 750 490, абсолютно безкоштовно. Також ви можете писати нам свої питання та коментарі на Viber за номером телефону 067 67 404 76. А ще закликаю вас дивитися нас у прямому ефірі на нашому YouTube-каналі та на нашій сторінці у Facebook. Там, до речі, ви також можете залишати нам свої коментарі, ми їх обов'язково будемо читати і озвучувати нашим гостям. Так, ну а наступні майже 20 хвилин говоритимемо про Український жіночий конгрес. Сьогодні він стартує. І обговоримо ж про те, власне, які теми підійматимуться та які дискусійні панелі очікувати із народною депутаткою, співголовою міжнародного об'єднання рівні можливості, міжфракційного об'єднання рівні можливості Інною Совсун. Вона вже з нами у студії. Доброго ранку вам. Доброго ранку. А спершу розкажіть, хто зі спікерів буде на цьогорічному конгресі, та от яких які дискусійні панелі будуть, які теми цьогоріч найважливіші ви окремили. Дякую за запрошення, дякую за увагу до цієї теми. Це вже третій Український жіночий конгрес. Я вперше до нього залучена в якості співголови міжфракційного об'єднання рівні можливості. Мета конгресу – це, власне, мати велику платформу, великий майданчик для того, щоб поговорити про ситуацію з гендерною рівністю в Україні, для того, щоб наголосити на тому, що це не є якесь вторинне, третинне питання, що це проблема, яка стосується половини населення країни, і це та проблема, з якою нам потрібно працювати, яку для початку треба визнавати на публічному високому рівні. І з цим, власне, зважаючи на таку мету конгресу, цим довкола цього побудована, власне, і структура конгресу. Є декілька блоків в конгресі. Блок перший – це блок політичний, яким чином нам забезпечити рівність і представлення жінок на політичному рівні. Є блок, який стосується безпеки і оборонного сектору, до прикладу, це яким чином жінки представлені в обороні, яким чином вони працюють в цій сфері. Є блок, який стосується освіти, є блок, який стосується аналізу поточної ситуації української з, власне, поточною представленістю в політичній площині, до прикладу. Тобто там є дуже багато різних секцій на рівні місцевого самоврядування і так далі, і так далі. Тобто розбито відповідні спікери, так, в залежності від того, чи це політичний, чи це оборонний сектор, чи це освітній, чи це соціальна тема. Спікери підібрані таким чином, щоб забезпечити максимальну різну представленість позицій, наскільки це можливо в межах заявленої теми. Так, і спікер є і український, і міжнародні. Так, щодо політичної складової спікерів, якраз минулого року спікерами конгресу були також президент України Петро Порошенко і була президентка Литви Даля Грибаускайте. Чи буде цього разу президент, чи комунікували з ним, виходили на якось на зв'язок? Дивіться, я точно знаю, що будуть представники, лідери політичних фракцій в парламенті, тобто це ті люди, які будуть представлені, тому що вони будуть говорити, власне, про те, яким чином гендерна рівність буде забезпечуватися на рівні парламенту. Та, це той блок, яким я займалась. Має бути перша леді, і, відповідно, такий рівень представленості на цьому конгресі. З президентом велася розмова, але ми розуміємо, що в цій ситуації, яка є сьогодні, президент не є в Україні досі, та, тому говорити про його присутність було би недоречно. Ви так сказали, от окреслили основні теми вашої дискусії, вашої панелі. А можете трошки детальніше розказати, до вирішення яких саме проблем, можливо, вдасться підібратися в ході цих дискусій? Дивіться, перша проблема, і мені здається, що це найбільша проблема, коли ми говоримо про гендерну рівність в Україні, що нам треба навчитися говорити про неї всерйоз. Тому що дуже часто у нас, коли говорять про гендерну рівність, чи про не знаю, про фемінізм, чи про ще про щось, то це зводять до якоїсь такої дуже анекдотичної дискусії про те, хто, мовляв, кому має двері відкривати. Та, в той час, як насправді, питання гендерної рівності – це значно серйозніше і комплексніше питання. І чого, власне, мені хотілося б, щоб ми досягали цими конгресами і
попередні два конгреси, власне, були успішними в цьому плані. Метою цього було би налагодити серйозну системну дискусію в суспільстві для того, щоб ми почали визнавати це як проблему. Так, в Україні жінки офіційно заробляють на 25% менше за чоловіків. Так, чому ми про це не говоримо постійно? Та це є системна структурна дискримінація жінок, які навіть перебуваючи на тих самих посадах, що й чоловіки в приватному секторі, до прикладу, все рівно будуть заробляти менше грошей. Та в Україні жінки представлені сьогодні. Ми маємо представленість на рівні парламенту 20%. Трохи більше, там 20%. Так, трошки більше 20%. Це є прогрес порівняно з попереднім скликанням, де було не було 12%. Так, але 20% це прогрес. Чи в умовах, коли жінок в країні 51%, та, то, вочевидь, жінки все рівно залишаються недостатньою мірою представлені. До якого показника слід прагнути саме у рамках парламенту? І чому так повільно зростає кількість жінок в українському парламенті? Тобто от останній рік він, звичайно, такий трошки більш ривковий був, але от попередні все ж дуже повільно. Я переконана, що якщо говорити про рівне представництво жінок і чоловіків в парламенті, то воно має відображати гендерну ситуацію в країні. Я би скоріше навіть сказав не в парламенті, а взагалі в органах влади. Так, абсолютно. Так, зараз про парламент спитали, але дійсно йдеться не тільки про парламент, але й про органи влади. Так, і тому, якщо жінок в країні 51%, то це має бути те представництво, яке має бути забезпечено в парламенті, в уряді, в інших структурах влади. Це те саме співвідношення, яке ми маємо бачити в радах директорів великих компаній, на керівних посадах в компаніях приватних і так далі, і так далі. Так? Чому? Тому що це є питання репрезентації, це є питання справедливості. Та, ми знаємо, що жінки не є гіршими за чоловіків. В такому випадку, чому вони є менше представлені на високих посадах? Так, ми знаємо, що жінки краще вчаться в школі, вони краще вчаться в університеті, але потім чомусь вони менше мають шансів стати народними депутатами чи директорами компаній. Так, вочевидь, що щось десь збивається, щось іде не так. І, власне, мета Конгресу, повертаючись до вашого питання, так, це навчитися серйозно визнавати цю проблему. Тому що ти не можеш вирішити проблему, допоки ти її всерйоз не визнаєш. Допоки ти її не маєш описаною, структурованою, поясненою, де у тебе є визначені основні причини, так, і тоді ти вже можеш впливати на ці причини. Що стосується того, чому жінки мало представлені в парламенті сьогодні, вочевидь, що тут є набір причин цьому. Причина перша і дуже важлива – це є дуже потужні стереотипи в суспільстві. Причому вони спрацьовують як ззовні, так і зсередини для жінок дуже багатьох. Так, ззовні вони яким чином спрацьовують? Давайте подивимося, з чим доводиться стикатися жінкам в політиці. Їм доводиться стикатися з постійними сексистськими образами, жартами. Є статистика міжнародна, до речі, що жінки-політики в декілька разів більше стикаються з булінгом в інтернеті, до прикладу, з погрозами в інтернеті, з некоректними висловлюваннями щодо них і так далі, і так далі. Та значно більше, ніж чоловіки. Чому? Тому що вони все ще вважають, тому що суспільство, дуже багато суспільств, в тому числі західних суспільств, продовжують вважати, що жінка, яка чогось досягла, це якась аномалія. Так? Тому є перше питання стереотипів того, що суспільство часто упереджено до цього ставиться. Хоча статистика по Україні каже, що коли ти людей запитуєш напряму, чи ви вважаєте, що жінка може бути політиком, то в Україні якраз дуже багато хто каже, та, звичайно, що може. Та, але ми, на жаль, бачимо, що потім це може виливатися в якісь кампанії в інтернеті, де людину тролять за зовнішній вигляд чи ще за щось, так? А друге є, звичайно, питання того, як ці стереотипи впливають внутрішньо на жінок. І це щось, що є дуже потужним механізмом впливу, тому що дуже багато жінок соціалізуються через школу, через садочок, через сім'ю, через телевізор. Та соціалізуються таким чином, що їм нав'язується стереотип, що їхня найкраща життєва стратегія – це або вдало вийти заміж, або знайти якусь тиху, спокійну роботу, так, або ж навіть якщо ті жінки, які спрямовані на кар'єрне зростання, на кар'єру, будь то в приватному чи в публічному секторі, дуже багато з них
переконані, що вони можуть цього досягнути, якщо от вони будуть на 100% знати свій предмет, якщо вони будуть 100% впевнені, що вони знають від А до Я все. Та? Тому що їх в школі так привчають, та? Що ти ж дівчинка, ти маєш все знати добре. Mm-hmm. Та? І що я дуже часто бачу, я 10 років викладаю в університеті, і я точно бачу це по студентам, другий, третій курс, які до мене приходять. Коли ти задаєш питання по прочитаній літературі, що ви вивчили з прочитаної літератури, завжди першими руку піднімають дівчата. Вони впевнені тоді, коли вони 100% знають відповідь на питання, бо вони її десь прочитали. Коли ти задаєш загальне питання до обговорення, а що ви думаєте про? Дівчата опускають руки, піднімають руки хлопці. Це феномен, який 10 років мені не дає спокою. Чому так? Тому що я переконана, що це тому, що у дівчат є такий внаслідок соціалізації, внаслідок цього постійного бар'єр нав'язування. Та, ти ж дівчинка, та що вони готові відповідати тільки тоді, коли вони на 100% знають, що я знаю, що треба сказати. Так? І, на жаль, вони бояться висловлювати позицію там, де позиція є непевною. А в політиці дуже часто позицію, яку тобі треба зайняти, ти не можеш бути в ній впевнений на 100%. Тому що політика – це завжди мистецтво компромісів. І що ти дуже часто бачиш в тих чи інших аудиторіях, майданчиках, де є жінки і чоловіки, чоловікам для того, щоб підняти руку і щось сказати, слухайте, далеко не завжди вони знають, про що вони говорять. Так, жінки найчастіше через ці внутрішні, знаєте, комплекси чи нав'язані такі стандарти поведінки, вони часто бояться підняти руку. Те, про що відома книжка є «Lean in», та, угу. «Включайся». Та, що тобі треба просто підняти руку і сказати щось, знати, що ти не дурніше. Угу. Я от, до речі, хотів спитати, ви казали, що треба прагнути до того, щоб, ну, принаймні в органах влади десь зберігалася така пропорція 50 на 50, а можете навести якісь приклади, наприклад, яка з цим ситуація в Польщі, Словаччині, Угорщині чи інших сусідніх країнах? Є країни, які досягли таких показників, чи наближені до досягнення таких показників. Це, в першу чергу, країни Скандинавії, Ісландія, Швеція, Норвегія, Фінляндія, Данія. Це ті країни, в яких дійсно є дуже високий рівень представництва жінок у владі. У Фінляндії зараз має стати прем'єрка, жінка, та, прем'єрка наймолодша жінка. Ще й наймолодша, та. Та, наймолодша жінка прем'єрка, і, власне, у Фінляндії зараз буде тріумвірат, тому що все керівництво країни буде жіночим. Так? В Східній Європі ситуація не є настільки райдужною, тому що в Східній Європі дуже особливо в Польщі, якщо говорити, наприклад, потужний вплив мають релігійні організації, які дуже часто нав'язують дуже багато додаткових стереотипів і обмежень для жінок. Так? Тому статистики точно я вам зараз не скажу. Вони точно мають кращий рівень представництва, ніж Україна, так? Але вони далекі від показників Скандинавії. Ми от вже почали говорити про те, що жінки, йдучи в політику, стикаються частіше з булінгом, із якимись дискримінаційними моментами. Чи можете ви от на своєму прикладі проговорити, з чим довелося зіштовхнутися вам, з такими якимось також неприємними? Якщо такі випадки були? На жаль, були. І, знаєте, так, в мене були такі випадки, коли я в 2014 році була призначена на посаду першої заступниці міністра освіти і науки, я прочитала дуже багато цікавого про себе в інтернеті. Та, такого, чого я особисто теж не знала. Так, і одна з популярних чуток на момент мого призначення було те, що мене призначили, бо я коханка міністра. Мабуть, найрозповсюдніший факт стосовно жінок. І я, вибачте, але я в біса не розумію, чому я повинна таке читати про себе. Чому про чоловіків-заступників міністра фінансів, наприклад, Наталі Яреську, ніхто не казав, що їх призначили, бо вони коханки міністра. Ситуація абсолютно рівнозначна. Є жінка-міністр, є заступники міністра. Чому вони з цим не стикаються? Чому вони постійно чому я повинна з цим стикатися? Чому я повинна, окей, звичайно, що я не сприймала це всерйоз і так далі, і потім поступово ці чутки припинилися, але зрештою сам факт цього, це є вкрай неприємно, і мені не зрозуміло, чому я повинна з цим стикатися. Та? І я про це говорю, і мені здається дуже важливо про це не боятися, не соромитися говорити. Тому що я дуже часто бачу, і я постійно наполягаю на тому, що це неправильна позиція, це боятися визнавати, що ти стикаєшся з цією дискримінацією постійно. Та, коли тебе називають дівчинкою, та
чоловіки такого самого віку – це серйозні заступники міністра чи серйозні депутати. Та, а ти такого ж віку, але ти чомусь дівчинка. Та, чому ти дівчинка? Та, що за упередження, що за ставлення, що за позиція? Та, і про ці речі треба говорити. Та, тому що дуже багато, дуже часто я бачу, окремі жінки займають позицію, що, мовляв, я не буду про це говорити, на цьому наголошувати, бо це є свідчення моєї слабкості. Я переконана, що це не так. Так, я не боюсь про це говорити, тому що, перше, я знаю, що це абсолютна брехня, абсолютно неправильно. Друге, якщо я про це не буду говорити, то з цим будуть продовжувати стикатися покоління жінок, інших жінок вже сьогодні, а якщо ми про це не будемо говорити публічно. Так, ми з цим стикаємося постійно, це неприємно, це неприйнятно в 21 столітті, і це достеменно треба припиняти. А в яких сферах, окрім політики, на якій ми чомусь так довго сфокусувалися, ще найбільше проблеми в Україні з дискримінацією? Дивіться, є проблема з дискримінацією в економічній площині, тому що жінки, як я вже сказала, заробляють на чверть менше за чоловіків. Ну, так. Я маю на увазі про зріз от професій, наприклад. А, про професії. Дивіться, немає жодної професійної групи, в якій у жінок була би перевага порівняно з чоловіками. За дивним винятком, в окремі роки чомусь в галузі рибальництва жінки заробляли більше. Я не можу пояснити цього феномену. Але в інших сферах жінки завжди заробляють менше. Жінки заробляють менше в освіті, попри те, що абсолютна більшість тих, хто працює в освіті, є жінками. Так, але якщо подивитися на керівні посади в освіті, то керівні посади в освіті значно частіше, особливо якщо про вищу освіту говорити, займають чоловіки. У нас фактично немає жінок-ректорок університетів. У нас є дві жінки, які є ректорками університетів. Та в умовах, коли у нас є під 300 університетів, якщо брати державні і приватні. Так, чому це так виходить? Тому що якщо подивитися на кар'єру жінок в університетах, та, у нас жінки здобувають більше бакалаврських ступенів, ніж чоловіки. Жінки здобувають більше магістерських ступенів. А кандидатських жінок вже трохи менше. І на рівні доктора наук у нас співвідношення 80/20 на користь чоловіків. Жінки не дотягують до цього останнього щабля, про доцільність якого можна окремо говорити в дискусії про освіту, так? Але вони не дотягують до нього з багатьох причин. Тому що вони випадають, коли йдуть в декрет, тому що немає садочків, їм немає куди дітей віддати. Та вони дискриміновані в розподілі навчального навантаження. Так, вони часто самі для себе приймають рішення, що я буду працювати там на півставки, бо хтось має дитину зі школи забирати. І це, до речі, одна з структурних проблем, яку нам потрібно в парламенті вирішувати. Це одна з ініціатив, які я активно просуваю. Я дуже сподіваюся, що ми вийдемо на законопроект. Це норма закону про те, що школи мають працювати повний робочий день. Що робити батькам, у яких є діти, коли школа працює до першої години дня, якщо немає групи продовженого дня? Та група продовженого дня має бути обов'язкова, тому що якщо групи продовженого дня немає, то це хтось один з батьків завжди вимушений буде всередині дня або закінчувати роботу, або бігти з роботи для того, щоб забрати дитину зі школи. І в 95% випадків це буде жінка. Але це, мабуть, трохи складно реалізувати, тому що, ну, є діти, наприклад, молодших класів, їм, вочевидь, для того, щоб вони могли залишатися в школах, потрібно не лише там парта і стілець, а також якесь місце, де можна поспати 2-3 години. Дивіться, молодші... І на це теж треба багато коштів. Дивіться, початкова школа, діти вже не сплять, я точно скажу, як мама першокласника, який залишається на групу продовженого дня щоденно, так, тому що... По-перше, тому що йому там цікавіше, так? По-друге, тому що на цій групі продовженого дня є якісь додаткові заняття і так далі, і так далі. Ось, звичайно, що для цього треба якийсь простір, так? Але будь-які соціальні зміни, вони потребують якихось інвестицій, так? Якщо ми хочемо досягнути якогось прогресу, то нам треба в це інвестувати. Якщо ми, як суспільство, визнаємо, що ми повинні забезпечити рівні можливості для всіх, то ми повинні розуміти, що ці рівні можливості – це і в тому числі створення можливостей для поєднання сімейного і професійного життя. І це, до речі, ж не тільки жінок стосується, так? Чоловіків так само, хоча вони значно менше цьому приділяють увагу. Тому питання, окей, зі школою одне питання, але, наприклад, садочки. Перше, у нас майже немає ясел вже сьогодні, так? Тобто ти дитину можеш віддати в садочок з 3 років.
що робити перших 3 роки життя дитини. Найчастіше жінка йде в декретну відпустку, втрачаючи 3 роки професійного життя, контакти, навички, знання і так далі, і так далі. Ну, дитину до року, мабуть, взагалі складно кудись в чужі руки віддавати. Дивіться, є приклад Франції, до прикладу, де всі діти до року вже фактично ходять до ясел. До року складно, так, до року, та, але в рік вже можна це організовувати. Так, і це було колись, просто зараз ми це втратили, тому що ми перестали в це інвестувати. Ось. Далі є питання, але садочок, навіть якщо після 3 років ти віддаєш дитину в садочок, є купа звернень від громадян про те, що їхній садочок, комунальний садочок працює до 4-ї години дня. При тому, що зазвичай робочий день, робочий день до 5-ї, 6-ї. Так. І якщо садочок працює до 4-ї години, це не є складний механізм, ну, це не складно вирішити, так? Сказати, садочок має працювати до 6:30, так, для того, щоб батьки могли працювати, з роботи приїхати забрати дитину. Тобто це ті прості речі, які можна створити для того, щоб створити більше можливостей для поєднання сімейного професійного життя. І я переконана, що від цього виграють не тільки жінки. Від цього виграють також і чоловіки. А якщо повертатися до теми зарплатні, цієї різниці, що жінки в Україні отримують майже на чверть менше, чи є якісь напрацювання у парламенті щодо цього, або якось, ну, хоча б рухатися до зрівняння цих оплат праці? Дивіться, тут зрівняння – це таке складне поняття, тому що тут треба, знову ж таки, повертатися до причин того, чому жінки заробляють менше. Так, жінки заробляють менше в першу чергу, тому що вони частіше займають нижчі посади. Та? І тому є проблема з дискримінацією в просуванні по кар'єрним сходинкам. Так? Ця проблема, знову ж таки, не є унікально українською і не є унікально, наприклад, властивою для державного сектору. Мій хороший знайомий працював в одній великій консалтинговій компанії тут в Україні. Він каже, і у нас в консалтинговому бізнесі, який, звичайно, дуже прибутковим, дуже вигідним, з хорошими заробітками, каже, ми зрозуміли, що у нас в Україні в партнерах немає жінок взагалі. Ми спробували зрозуміти, в чому проблема, і ми дуже довго аналізували цю ситуацію всередині, і ми зрозуміли, що збій відбувається на рівні інтерв'ю, які проходять наші кандидати-кандидатки для отримання тієї чи іншої посади. Що інтерв'ю і інтерв'юери, коли інтерв'юери переважно чоловіки, тому що вони вже займають вищі посади, та й відповідно вони набирають інших людей. Так? І коли всі інтерв'юери чоловіки, вони шукають собі подібних. Так, і це спрацьовує на підсвідомому рівні. Так, це при тому, що всі ці люди, які проводили інтерв'ю, вони всі були впевнені, що так, нам потрібно просувати гендерну рівність і так далі, і так далі. Але при цьому вони самі в результаті того, як вони підходили до проведення інтерв'ю, виявлялися тією стороною, яка дискримінує. Тому що вони висували якісь такі уявлення та, чи вимоги, які були дискримінаційними по відношенню до жінок. Тому найбільша проблема для жінок, чому вони заробляють менше, тому що є дискримінація в просуванні на кар'єрними сходинками. І її треба долати і на рівні законодавства, так, забороняти напряму таку дискримінацію, але також на рівні просування цієї ідеї і пояснення того, як саме працює дискримінація. А другий важливий момент – це меншою мірою властиво державному сектору, де є фіксовані заробітні плати, але більшою мірою властиво приватному сектору – це те, що жінки повинні навчитися просити собі вищу зарплату. Бо частіше, і це міжнародна статистика скрізь показує, що жінки просять собі меншу зарплату, ніж чоловіки, бо вони менше себе цінують. Інна Совсун, народна депутатка, співголова міжфракційного депутатського об'єднання «Рівні можливості», була у нашій студії, говорили про український жіночий конгрес, який стартує сьогодні. І в нас в студії вже є новинарка Яся Вольвач, вона коротко подасть найголовніші новини на цю хвилину.